Дорогі друзі, на останок, як ми і говорили, будемо анонсувати новий проект, який стартуватиме на телеканалі Миколаїв. Це новий проект «Пазли історії». До нас сьогодні завітала Ангеліна Васильєва, автор та режисер проекту, та Євген Гончаренко, який займався монтажем цього проекту. Технічною питанням вітаємо. Дякуємо за те, що зранку завітали до нашої студії. Дякую, що нас запросили. Отож, все ж таки для початку хотілося проанонсувати ці пазли історії. Ми, до речі, дорогі друзі, зможемо побачити цей випуск сьогодні вже. Такий невеличкий анонс і невеличкий плюс і бонус для наших телеглядачів. Хотілося б вас... пазли історії, що це за проєкт, як ви називаєте? В декількох словах. Пазли історії – це дуже цікавий історичний проєкт. Ми сподіваємося, що він сподобається телеглядачам. Звісно, були деякі проблеми, коли ми монтували. Технічні чи творчі якісь? Різні були проблеми. Технічні. Технічні проблеми також були. Звісно, це історичний проєкт. Пазли, історичні пазли розповідають історію Миколаєва. Ми вирішили, що треба зробити саме цей проєкт, адже багато людей дуже хочуть знати історію Миколаєва, історію Миколаївщини. Та не цікаво, щоб розповідали там, звісно, там люди, це стандартно, тобто. Вирішили піти нестандартним шляхом, так, щоб заховатися, скажімо так, за цими пазлами, зробити трохи новий формат. Ні, звісно, заховатися ми не хотіли, але зробити пазли – це буде цікавіше для дітей, так будуть дивитися діти. Але також це цікаво не тільки дітям, а й дорослим, тому що ми, дорослі, також іноді хочемо щось екстраординарне. Так, дійсно. І, до речі, саме використання цих пазлів хочу додати, що допомагає зробити наступне – це зацікавити і дітей, тобто молодшу аудиторію, і, звичайно ж, інформаційний потік буде цікавий і дорослим. Хотілося б запитати, ми знаємо про те, що технічна база, завдяки якій ви робили цей проєкт, скажімо так, хромає на обидві ноги або ж взагалі падає. Що, розкажіть більш детальніше. Ну, наша технічна база часто, так сказати, зависає і все не зберігається. І приходиться спочатку, кожен раз все заново працювати. Інколи на один випуск може уйти день, може більше. Тож, як бачимо, не дивлячись на те, що слабка технічна база, не дивлячись на те, що ви школярі, і, до речі, школярі готували і тексти, і робили усю анімацію. Мені цікаво, як ви підбирали інформацію, де шукали, можливо, були якісь помічники? Звісно, інформація підбиралася з ЗМІ, тобто істочників інтернету. Вона може бути, деякі там помилки можуть бути, та все ж таки ми старалися зробити якомога точніше. Ну, я думаю, що помилок точно не буде, тому що все буде добре. Про Миколаїв дітлахи миколаївські знають добре. І ви також, якщо щось не знаєте, то дізнаєтеся краще. Я хотів все ж таки ще сказати, що технічна база у вас є. Шукали інформацію в інтернеті, але все ж таки хотів би наголосити на тому, що будь-який миколаївець міг би це зробити. Бачите, що все реально. Маючи мінімальні можливості, можна зробити такий прекрасний проєкт. Стівен, як ти навчишся монтажу, тому що я в шкільному віці, та я зараз не в шкільному віці, але монтаж для мене це щось занебесне. Ну, я навчився завдяки, я ходжу у гурток дитяча школа телебачення, і там нас навчають дуже гарно монтажу, запису голосу, всьому цьому, щоб робити свої програми повністю самому. Так, до речі, хотілося б і сказати, що гурток діє при підтримці, скажімо так, на базі Палацу творчості учнів. Кружок так і називається «Школа ТВ». Отож, я думаю, що якщо ваші дітлахи вміють або ж бажають якось долучитися до цього проєкту, також можете знайти контакти, вийти на, скажімо так, цих дітлахів, на інших авторів через наш канал або ж через будь-які ввівши просто в інтернеті. Або Відео, я пропоную нашим телеглядачам переглянути це ж таки анонс цього нового проєкту, для того, щоб вони зрозуміли, про що ми говоримо, після чого ми повернемось і прокоментуємо. Отож, дорогі друзі, дивимося. Всім привіт! Мене звати Мик. Мене звати Ола. А мене Їв. А разом ми велика сім'я Миколаїв. Прокидайтесь! Та чого ти кричиш?
Зараз же так рано. Чого ти нас розбудила? Добре, не сваріться вже. А Ола правильно зробила, що нас раніше розбудила. Адже сьогодні ми повинні багато чого розповісти нашим глядачам. Тоді ви збирайтесь, а я вас поки почекаю. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Перше – історія Адміралтейства. Друге – унікальність забудови. І третє – дерево бажань. Ну що, як то кажуть, поїхали. Не спіши. Спочатку треба все пояснити глядачам. Як ви вже зрозуміли, ми з вами побільше дізнаємося про таке місце, як Адміралтейство. А чому саме Адміралтейство? Добре, зараз все дізнаємося. Запускаю телепорт. Ось і минуле. Зараз ми перемістилися на століття назад, чи навіть трохи більше. І тепер можна й побільше дізнатися про Адміралтейство. Побудоване воно було у 1951 році. Я чув про те, що цих забудов було дві. Так, правильно чув. Насправді це нова забудова, а стара була побудована за наказом Потьомкіна ще в 1788 році. А де ж вона тоді? Вона була зруйнована ще у роки Великої Вітчизняної війни, а зараз лишився лише постамент. Зрозумів. Я майже забула вам розповісти. На верхівці будинку знаходиться шпиль. Такий собі корабель, який важить немало небагато, цілих 300 кілограм. Ого! І це ще не все. Цей шпиль там не просто так. Там закладено послання у 2017 рік. Так це ж дуже скоро буде. Так, але і на цьому ще не все. Не все? А що ж тоді ще? Я думаю, ми вже можемо повернутися у наш час. Ну що, ми вже на місці. Може, розкажеш про те, що хотіла сказати? Май трохи терпіння. Те, що я хочу вам показати, знаходиться у сквері поруч з Адміралтейством. Сквері доброти. Ось, дивіться. Бачите дерево? Ну, бачимо. То це дерево бажань. Воно виконує будь-які добрі бажання. Варто лише прикласти до нього руку. Ну а тепер давайте відповімо на питання і зберемо пазл, щоб отримати фото сьогоднішнього дня. Перше питання. Що знаходиться на вершині шпилю Адміралтейства? Правильна відповідь – корабель. Друге питання. Скільки важить шпиль разом із кораблем? Правильна відповідь – 300 кілограмів. Третє питання. Хто проєктував стару будову Адміралтейства? Правильна відповідь – Потьомкін. І нарешті четверте питання. Що знаходиться біля будинку Адміралтейства в сквері зараз? Правильна відповідь – дерево бажань. Ось ми і зібрали пазл. І, звісно, це будова Адміралтейства. А на сьогодні ми хочемо попрощатися. Всім па-па! Залишайтесь разом з нами!
Отож, дорогі друзі, ми отак раптово вриваємося, як завжди наші режисери вміють нас дивувати раптовим появою нас на екранах. А ми нагадуємо, що спілкуємося із людьми, які створили цей проект. У нас сьогодні автор та режисер проекту в гостях Ангеліна Васильєва, а також технічна база цього проекту Євген Гончаренко. Отож, хотілося б запитати, тому що коли ми дивилися цей сюжет, вже нам анонсували, що трохи змінилося, трохи багато було, коментарів кидав. Так, що змінилося і що чекає на наших телеглядачів. І, до речі, проанонсую відразу, що цю неділю, 13.25 та 21.25, будуть виходити випуски цієї програми. Я навіть хочу все швидко сказати, тому що бачу, що час ефіру добігає до завершення. І надаю все ж таки слово вам, як змінився проєкт і що побачить нового. Звісно, проєкт змінився. Це був пілот. Він недосконалий і, звісно, ми виправили всі ці помилки, які ви зараз побачили у пілоті. Сама суть проєкту, звісно, не змінюється, та є деякі нюанси, які ви вже зможете побачити у прямому ефірі. Різниця буде помітна. Різницю буде помітна. До речі, хотілося б запитати ще й про те, як народилася така ідея цього проєкту. Ідея проєкту народилася тоді, коли нам у школі дитячого ТВ сказали зробити проєкт. Тобто нам дають практичні завдання для того, щоб ми розвивалися і для того, щоб ми вчилися новому. Так, у мене спершу з'явилася ідея зробити історичні моменти, тобто зробити якісь історичні відеоуроки, але потім я зрозуміла, що все ж таки треба буде і акцентувати увагу і на дітей, і на дорослих, на будь-який вік. Тому треба було зробити більш веселіше, більш розважливіше. Тому ми придумали пазли історії і вже разом із Женею вже робили цю програму. Як взагалі виник такий тандем, як сконтактувалися щодо технічної бази? От. Чи ви так працюєте вже в тандемі не один рік? Ми також працюємо і як... Давай робити. Ну і пішли робити все. Все легко. Як ми. Давай робити. Ніяких проблем. До речі, хотілося б ще нашим телеглядачам сказати, що записатися до школи ТВ ви можете, звернувшись до Палацу творчості учнів, навчання проходить безкоштовно. Тож ваші діти також можуть долучитися. І можливо, ви також створите такий проєкт, який покажуть на телеканалі Миколаїв. Отож, усе попереду і все можливо. Все у ваших руках. До речі, хотілося б сказати і акцентувати увагу вашу на тому, що взагалі вихід першого проєкту на телеканалі Миколаїв планувався 1 вересня, з початком навчального сезону, але вирішили автори ідеї про те, що необхідно перенести до і присвятити перший випуск Дню міста. І чому буде присвячена, яка тематика першого випуску? Перший випуск буде присвячений саме Миколаєву, тобто суднобудівній верфі, тобто з чого почалося існування міста. Звісно ж, пазли Миколаїв, Миколаїв, тому це дуже символічно, і це буде, я сподіваюся, це буде цікаво глядачам і всім, хто буде дивитися. Отож, дорогі друзі, нагадуємо, що в неділю о 13.25 та 21.25 ви маєте можливість переглянути проєкт, який називається «Пазли історія». Отож, добігає завершення програма «Новий день». Дякуємо вам за те, що завітали до студії нашої. Сподіваємось, не остання зустріч в ефірі. Вітаємо вас із наступаючим Днем міста. Бажаємо усього найкращого, ну і, звичайно ж, нових ідей для створення нових проєктів. Дякую. Ми вас також вітаємо з наступаючим святом. І вас, дорогі телеглядачі, вітаємо зі святом. І бажаємо вам всього того, що ви хочете досягнути у житті. Також... Ми сподіваємося, що ви будете дивитися нашу програму з задоволенням і що вона вам сподобається. І нагадую іще раз, для тих, у кого можливо склероз, неділя 21.25 та 13.25 буде виходити програма «Пазли історії» на телеканалі Миколаєва.